вечора. Я Тетяна Даниленко, це кримсько-татарський канал АТР. І сьогодні у нас в гостях Олексій Гончаренко, член фракції «Європейська солідарність» в українському парламенті. Доброго вечора, Олексію. Значить, давайте з найголовнішого. Популізм, загроза пропорційній системі, загроза демократії. Це ті епітети, які ми сьогодні в «Європейській солідарності» характеризували скорочення депутатів Верховної Ради до 300 осіб. Чому так? Ви ж свого часу самі і вигадали цю ідею. Ні. Це не ми вигадали цю ідею. Вже після Кучми, звичайно, я маю на увазі. Ні. Це ми не вигадували цю ідею, і в минулому парламенті це навіть не розглядалося. Це абсолютний популізм. Ну, давайте по пунктах. Перший. Чому 300? Чому 300? Ну, чому 300? Я не знаю відповідь на це питання. Я запропонував сьогодні з трибуни Верховної Ради, щоб було 95. Щоб відповідав вже квартал 95, повністю відповідало те, що відбувається в Верховній Раді, і змісту, і суті, і принципу. Або один депутат може просто штампувати, ставити печатку на все, що принесуть з Банкової, на що більше. Ну це абсурд. Якщо ми кажемо, що ми йдемо в Європу, є певні європейські норми представництва. І ці норми – це десь 60-70 тисяч виборців, навіть не виборців, а жителів країни на одного народного депутата чи члена парламенту. І ви можете цю пропорцію побачити у Франції, Великобританії, в Німеччині, в Польщі, в Словаччині. Ну, де б ви не взяли. В деяких більш маленьких країнах це спускається до 40-50 тисяч. А таку, як нам пропонують, там 150 чи там 120 тисяч, в залежності, скільки рахувати в нас населення, такі цифри є в Російській Федерації, в Венесуелі. Ну, в таких країнах, в жодній розвинутій країні немає такого представництва. Це перше. Друге. Взагалі, я вважаю, що Конституцію треба чіпати, коли є якийсь великий запит. Ну, тобто, Конституція, якась норма заважає розвитку держави. І тоді, окей, треба... А так, переписувати 450, 300, де яка різниця? Нам хочуть сказати, що вони сьогодні з трибуни, «Слуги народу» казали, це підтримують люди, бо люди хочуть, щоб менше було дармоїдів. За цією логікою дійсно можна і до одного довести, що 300 теж багато дармоїдів. А з другого боку, я їм відповідаю, що, слухайте, це ж питання якості. Якщо б депутати не гвалтували неповнолітніх, яких ви завели сюди, «Слуги народу», якщо б депутати не пропонували бабусі продати собаку за газ, якщо б депутати не викликали повій прямо в сесійній залі, а займалися округом, їздили, писали дійсно правильні закони, то люди б сказали, нам мало 450, ми хочемо, щоб їх було 1000, бо якщо б вони щось робили. А якщо нічого не робити, то це ж питання не кількості, а якості. В загальному, підводячи риску, я вважаю, що це є абсолютний популізм. Більше нічого за цим не стоїть. І я бачу, що не тільки ми розуміємо це, бо сьогодні за це проголосувало тільки 230 депутатів. Тобто для проходження сьогоднішнього етапу це було достатньо, але для того, щоб далі набрати 300, це демонструє, що 300 не буде. Жодна фракція не дала жодного голосу. І, неправильно я сказав, опозиційна платформа «За життя» дала голоси, і «Слуги народу» не всі. 190 «Слуг народу» і там щось біля 40 ОПЗЖ. Це жодна фракція, я би сказав, демократична, не дала за це жодного голосу. І навіть велика кількість «Слуг» не дали. Дивіться, радник президента України Микола Томенко вважає, що одним з першочергових рішень нової Верховної Ради повинні стати скасування депутатської недоторканності і скорочення депутатського корпусу до 300 осіб. 3.11.2014. Так. Іде Томенко. Це радник президента, а вибачте, законопроекту відповідного Порошенко ніколи не подавав. Законопроекти. Ідея обговорювалася різними президентами, і ця цифра 300, вона звучала як в референдумі часів Кучми, де 110% населення проголосувало, так і на зарі правління Петра Порошенка. В мене є сумасшедша історія про референдум. Давайте я вам розповім. То ви тоді були лідером місцевого осередку партії «Зелених» в Одеській області. Нічого не був. Це правда, але історія зовсім про інше. Я тоді був студентом Одеського державного медичного університету. І в місті Донецьк тоді проходила олімпіада з гігієни серед студентів. Такі є предмети, наш державний екзамен. Це якби великий. А ви були майбутнім педіатром? Так, я був майбутнім педіатром. Дякую, що ви знаєте мою біографію. І я я закінчив тоді університет з червоним дипломом. Я добре вчився, і мене направили представляти Одеський державний медичний університет Донецьк на цю олімпіаду. Це окрема історія. На Олімпіаді я нічого, чесно кажучи, доброго не показав. Це не був мій найкращий предмет. Але саме зараз я до історії. Вона мене тоді дуже вразила.
Це ж, якщо ви пам'ятаєте, референдум був десь кінець лютого, початок березня. Ну, тобто такий час приблизно. Ну, березень, це вже березень був. І я йду по місту Донецьк. Просто під час там був вільний час, поїхав в центр погуляти, по Артема. Значить, ці вулиці, широка вулиця. І там, де це Міністерство вугільної промисловості на той час було, стоять робітники і встановлюють ялинку. Ну, ялинку, збирають ялинку, а це абсолютно вам кажу серйозно. Я абсолютно шокований. Тобто березень місяць, значить, встановлюють ялинку посередині Донецька, в самому центральному місці. Я підходжу до них і кажу, а что вы делаете? Они говорят, ну, елку ставим. Я говорю ему, а в связи с чем? Они мне говорят, так ведь референдум же. И я понимаю их логику. Референдум – это выборы. А выборы – это праздник. А праздник – это елка. Я кажу абсолютно серйозно, це те, що я бачив на власні очі. Віктор Янукович тоді був губернатором області, чи вже прем'єр-губернатором? Це, напевно, ні, він був губернатором. Це 2000 рік. Це те, що я бачив на власні очі. Це мій перший візит в Донецьк в житті. І я на все життя запам'ятав, що тепер я про ці хвойні дерева ще тоді. Ну, слава Богу, ви хоч не брали участь у фальсифікації результатів референдуму. Слава, мені важко було. Слухайте, ну але все-таки, давайте тоді до інших актуальних питань. Все-таки, чим же ж платити пенсіонеру, в якого немає елітного собаки, за комунальні послуги? І, власне, пенсіонерів у нас 27% в країні живе, 25% працездатного населення, яке працює, сплачує податки. І проблема ця буде наростати. І, очевидно, якщо вже продав собаку, в тебе, не дай Бог, він і є, то далі що? Нирку, печінку, серце? Що далі робити? Ну, ось тут, знаєте, я буду відповідати обережно, тому що правда буде в тому, що, знаєте, не можна сказати, що вчора ще пенсіонер легко сплачував комуналку, а ось тепер якось стало дуже важко. Це важко не перший рік. І насправді ситуація дуже складна з соціалкою, зі сплатою тарифів, з ціною на газ. Це є факт. А що сьогодні обурює? Ну і зрозуміло, відповідь одна: субсидії, отримуйте субсидії, і іншої відповіді якби такої реальної немає. Але що обурює? Чому мені все ж таки здається, що ми можемо цим питанням якби колоти очі Зеленському? Бо він давав певні обіцянки. Він пообіцяв, що тарифи будуть іншими. Що він мав тоді на увазі, коли він це обіцяв? Це я не знаю, що в його було в голові. Але якось він картинку цю бачив. І сьогодні, якщо ви візьмете ціну на газ міжнародну в Європі, то рік тому вона була суттєво вищою. І сьогодні ціна менша. Коли ви візьмете зиму, я думаю, що такої зими не пам'ятає ніхто. Я не пам'ятаю за своє життя. Я ось в неділю ще був в Одесі, було плюс 13, люди були на пляжах. Це початок лютого місяця. В Києві зараз трішки пішов сніг, але вже перейшов дощ. Реально це дуже тепла зима. І в умовах, коли газ суттєво дешевше, просто так світова кон'юнктура склалася. Це нічия, ні заслуга і не поразка. Так сталося. І при цьому дуже тепла зима. Чому уряд і президент, які робили це своєю великою обіцянкою, він ще обіцяв, що люди старші, мені здається, чи 80 років, чи 75 не будуть взагалі сплачувати комунальні платежі. Але всього цього не сталося. І сьогодні в людей є велике з цим незадоволення, і вони ставлять ці питання. Ну, а звичайно, що коли там якийсь депутат, що відповідає, продайте свого собаку, це, я не кажу, що це політична лінія «Слуги народу», очевидно, що ні. Але це просто демонструє якби відірваність абсолютно просто від життя цієї людини і його розуміння взагалі якихось процесів. І подивіться, він же жодним чином не покараний в своїй фракції. Ніхто його ні скуди не викликав. Він не вчинив кримінального правопорушення, не вчинив. Нічого такого. Тобто він, в принципі, давайте серйозно. От якби цього Євгенія Брагаря не було, його варто було б взагалі вигадати. І в мене, коли він вперше проявив себе, він заступився за водія маршрутки, який висадив двох дівчат, волонтерок посеред ночі, тому що вони попросили вимкнути російський серіал. Мені здалося, що він, знаєте, якийсь такий таємний провокатор, можливо, на зарплаті в Європейської солідарності. Подвійний агент, порохобот. Таємний порохобот. А коли він заявив про собаку, а сьогодні про українське кіно, сумнівів не залишилось. Скажіть чесно, ви його... Все, я визнаю, це наше. Це, знаєте, а хто Іванісов, який зґвалтував неповнолітню?
Ну, Іванісов класичний... І казав, що він до цього нічого не має. Знаєте, там вже не тільки те, що він зґвалтував неповнолітню. Ну, він зґвалтував повнолітню, сам будучи неповнолітнім, але оскільки складність злочину була така, йому інкримінували саме цю статтю. І вона була погашена. Юридично він не судимий. Все. Ну, так само, як був несудимим Віктор Янукович, обраний президентом. Вибачте, будь ласка, все-таки людина, я не знаю ще парламенту в Європі, де серед парламентарів сидить людина, яка гвалтувала чи повнолітню, чи неповнолітню. Я думаю, що такого немає. Просто немає. Я думаю, що ми єдина країна в Європі, в якій є такий парламентар. І я хочу нагадати, що цей парламентар ще й брехав. Він казав, що все це є замовлення за його боротьбу за якісь ліси, чи щось там за щось. За антикорупційну діяльність. За антикорупційну діяльність. Це йому так помста йде. А виявилося, що все це правда. І далі я хочу нагадати, що його виключили зі «Слуги народу», але Зеленський особисто, коли приймав ці катери, які віддав Путін в розібраному стані, і це було, я не пам'ятаю вже де, але Зеленський особисто, я сам його чув, сказав, що я заберу в Іванісова мандат. Тобто я його покличу, і він напише заяву про складання депутатських повноважень. Пройшло 3 місяці, де він не те, що не написав заяву, він повернувся в сесійну залу, а Арахамія зараз каже, що да, ми з ним, він з нами координує свої голосування. Тобто, хоч він і не член фракції, але якось поруч. Ну, і це теж парахабот. І Богдан Сіня Борода Єрьомінка, ще один парахабот, який замовляв повій прямо в сесійній залі, а потім сказав... як ще? Борода многогрешна, добре. Який при цьому ще декілька місяців очолював один з найважливіших комітетів закордонний, і який ще й звинуватив журналістів і сказав, що їх треба засаджати за те, що значить, вони таке фотографують і кажуть. Ну, якось дуже багато парахаботів виявилося у «Слузі народу». Я просто до чого все це веду? Я хочу сказати, що і за Брагаря, і за Іванісова, і за Єрьомінка, і за тих кнопкодавів, які є там, вони це, до речі, один з них був Іванісов, за них за всіх відповідає особисто Зеленський. Бо ці люди ніколи б не були в українському парламенті, якщо б Володимир Зеленський не дав їм знам'я «Зе», і з ним вони пішли на вибори. Брагар взагалі по списку, Єрьомінка і Іванісов по округу, і багато інших. І їх він завів в парламент. І це він несе з них відповідальність. Це ми тільки гучні історії. Сьогодні парламент розглядав мій проєкт постанови, який я ще зареєстрував в жовтні місяці, про те, щоб зупинити прийняття закону, так званий єдиний закон про єдиний рахунок для сплати податків. Все добре, хороший закон, які питання. Значить, ввечері, перед розглядом в другому читанні, депутати Дубінський і Юрченко вносять правку, це «Слуги народу», вносять правку, яка перерозподіляє всю маржу від табачного ринку по всій країні. Мова йде про десятки мільйонів доларів, які кажуть, скільки має заробляти виробник, скільки має заробляти оптовий продаж і скільки роздріб. По-перше, це немає ніде в світі, тобто Північна Корея тільки можете сказати, ми ж якась ринкова країна. По-друге, саме цікаве, це зареєстрували Дубінський і Юрченко, але через комітет це провів народний депутат Холодов, теж «Слуга народу», заступник голови фінансового комітету. І далі виявляється, що пан Холодов є власником або контролює найбільшу роздрібну мережу по продажу цигарок в місті Києві. І тепер, розумієте, тобто це абсолютно 1+1, тобто все зрозуміло, абсолютно лобістська, корупційна історія відбулася на наших очах. Значить, після прийняття цього закону я, слава Богу, встиг подати постанову, яка зупиняє, це згідно регламенту, можна так, і Разумков не зміг його підписати і відправити на підпис Зеленському. Далі вже почався шкандаль, і тепер я думаю, що Зеленський його заветує врешті-решт. Але, значить, як реакцію на це призупинили своє виробництво British American Tobacco, яка є найбільшим приватним платником податків в Україні. Найбільшим. Ну, взагалі, це я там всім рекомендую, прошу не палити, вести здоровий спосіб життя, але все одно, якщо ці цигарки заходили... В трійку найбільших платників податків. Номер 1 приватний. Бо перші 2 – це третій, а перші 2 – це державні компанії. Якщо казати про приватну компанію, то British American Tobacco – це number 1. І втрати державного бюджету від одного цього рішення – це декілька мільярдів гривень. Тільки зупинка прилук коштувала, або прилуки виробляють в тому числі на експорт цигарки. Значить, це коштувало державному бюджету 50 мільйонів гривень на день. Тобто кожен день мінус 50, а це тільки прилуки. Інші виробництва зменшили обсяги, але повністю не зупинилися. Тобто ціна питання декілька мільярдів. Це конкретно те, що вдарило по бюджету, і те, що зробили «Слуги народу». Дубінський, Юрченко, Холодов. Хтось за них несе відповідальність? Хтось щось каже, все нормально, все гаразд.
Але абсолютно не гаразд. Це називається корупція, це називається лобізм, це називається просто якісь люди, невідомо звідки їх понабирали в парламент. І за них несе відповідальність Ви Зеленський. зробили подання в НАБУ з приводу цієї історії? Я зробив, і по моєму поданню НАБУ відкрила провадження, в якому розслідує Холодова і взагалі всю цю історію. До мене є офіційна відповідь. Слухайте, чому ж так, якщо ви наводите цілком конкретні приклади реальної того, що схоже на корупцію, чому ж тоді всі рейтинги, які ось нам показують соціологи після Нового року, кажуть про те, що у президента України, який, за вашими словами, і дійсно за логікою несе відповідальність і за власну фракцію, і за уряд, і, власне, за ті ініціативи, які голосуються в парламенті, оскільки більшість з них це все-таки найважливіші з них це ті, які генерує Офіс президента. Чому ж тоді президенту досі все-таки довіряє дуже багато людей? І баланс довіри в нього найкращий, краще тільки в української армії. Як так? Чому, на вашу думку? Медовий місяць завершується. Все одно він завершується. Я думаю, що люди, коли обирають президента, дають йому великий кредит довіри. Він його не вичерпав. Все. Ще є речі, в яких йому там просто трішечки є вдачі. Там тепла зима, про яку ми кажемо, бо якщо б вона була холодна, була б зовсім інша історія. З тим урядом, який ми маємо, у нас були б величезні проблеми, а так просто їх не випробували. Не було випробування такого. Чому? Розумієте, з одного боку так, а з іншого боку за опалення також платять податки, і відповідно вони надходять в казну, і ненадходження цих податків, воно також б'є по бюджету, це невелика в якому проблема, податки там насправді не є абсолютно суттєвими. Набагато гірше було б, якщо були б морози по мінус 20, і не дай Бог був би якийсь новий Алчевськ. Я вам можу сказати, що я абсолютно не бачу, хто в цьому уряді здатний просто щось зорганізувати. Остання історія про перепис населення і дубілета, які схожі на те, що просто перемножили цифри на 0,888 дані Держстату, а назвали все це цифровим переписом населення, якимось просто проривом в світових технологіях по перепису населення, це яскраво демонструє. Я ходжу на майже кожне засідання, часто ходжу на засідання Кабінету міністрів України, і я вам можу сказати, що такого непрофесійного уряду я не бачу. Що ж ви так про свого майже тезку? Олексій Гончарук. Ви Олексій Гончаренко. Вас часто плутають? Так, часто плутають, але зараз трішки менше. А насправді мене так стільки людей привітало, коли його обрали прем'єром, це було смішно. Але і коли я виступав з трибуни Верховної Ради, коли Зеленський запропонував Гончарука, я сказав, що єдина перевага, яку я знаю Гончарука, і позитивна річ, це те, що він майже таке ж ім'я, як в мене. Дійсно, я не хочу про нього сказати. Мені здається, що він як людина, хороша людина. Це просто так. Слухайте, правда, що Олексій Гончарук готувався як один з потенційних високопоставлених чиновників, якби Петро Порошенко переміг на виборах, і він би, можливо, навіть був прем'єром? Да ні, ви що? Це смішно казати. Я ім'я Олексій Гончарук почув, коли його призначили заступником керівника Офісу президента Зеленського. Ніколи до того я не чув. Чому? Олексій Гончарук при уряді очолював Офіс дерегулювання. БРДО, БРДО, і що це таке? Він один з найбільших реципієнтів донорських коштів в Україні був. Це експерт, це людина. На заходи якого приходили прем'єр-міністри, урядовці, лідер вашої фракції, Тетяна, ваша фракція. Я не ходив ні на які заходи БРДО, тому я не можу тут сказати. Між експертом і навіть заступником міністра є велика різниця. А між експертом і прем'єр-міністром є колосальна різниця. І ми сьогодні це бачимо. Він не здатний очолювати уряд. Він просто не здатний. Мені здається, ось я дивлюсь на нього, моє відчуття, що це хороша людина, просто хороший парень. І він це дуже добре характеризує. Ви відповідально стверджуєте, що він не був в кадровій обоймі Петра Порошенка на його нову каденцію. Абсолютно відповідально це кажу. І от він демонструє яскраво цю приказку «хороший парень і професія». От дуже яскраво. От інакше про нього не скажеш. І я його бачив в Давосі зараз, коли, вибачте, я такого слабкого виступу прем'єр-міністра, мені було соромно. Просто соромно. Коли він почав щось розповідати про славу Україні, сидять інвестори. Я поважаю всі наші гасла, і це сьогодні в Збройних силах України прописано в статуті, але всьому є своє місце. Коли ти на Всесвітньому економічному форумі в Давосі, туди люди приїхали не для того, щоб дізнатися, як там правильно вимовляти «Слава Україні». Це добра річ, але це в іншому місці. А коли він просто не може пояснити, чому ж в Україну треба приходити, а він не може це зробити. Не може.
Це я бачив і чув особисто. Це дуже слабкий прем'єр-міністр. І я повертаюсь. Не дай Боже, була б якась екстрена, реально критична ситуація, державі було б дуже важко. Бо хто би її займався, я не розумію. Бо я не бачу просто навіть менеджера, якого можна було б направити кудись, хто вдягнув би кірзові сапоги і наводив в якомусь там місці порядок. Я не бачу такого. Ну, але з іншого боку, Олексій, давайте будемо відвертими. Не проблема Гончарука в тому, що який інвестор захоче вкладатися в країну, в якій височезні податки, височезна корупція, все дуже складно. В тебе можуть в будь-який момент все відібрати. І це ж не Гончарук робив цю систему. Так? Вибачте, Гончарук Ця система вже формувалася півроку всю історію української незалежності. Ну добре, але він півроку прем'єр. Що зроблено за півроку, щоб це змінити? В мене просто питання. Значить, Він приходить. Зовнішня кон'юнктура для української економіки жахлива. Чого ціни це на вона метал жахлива? знижуються. Це зараз. Коли вони приходили, навпаки, вона була суперова. Ціни на метал підвищувалися і все було гаразд. І зараз вона не така. Падіння промвиробництва, дірка в бюджеті величезна. Так назвідки все це? Політика Нацбанку така, що курс гривні високий, втрачають всі експортери. Стоп. Тетяно, давайте покроково, бо ви якось накидуєте один за одним, і воно якось, давайте. Є загальна ситуація. Загальна ситуація, давайте. Де Гончарук тут грає, може зіграти дуже невелику роль. На інаугурації Зеленського на єдиному казначейському рахунку 140 мільярдів гривень. На інаугурацію Зеленського. Дирка в бюджеті з'явилася сьогодні. Хто в цьому винний? Ті управлінці, які зараз є. Бо її не було на момент, коли відходив Порошенко і навіть трішки пізніше Гройсман. Її не було, цієї дирки. Нацбанком, який тримає цей курс гривні, який так б'є по бюджету, по всіх надходженнях, керують ті люди, які були назначені за часів Порошенка, за законами, які були ухвалені відповідаю на ваше питання. Перше, хочу нагадати, що всіх, кого хотів змінити Зеленський, навіть не очікуючи якийсь конституційний юридичний спосіб, він змінив. Парламент розігнав, хоча це було дуже сумнівно конституційно. Центральну виборчу комісію, яка відпрацювала 1 рік, розігнав. За що і як, це повністю неконституційно, але ніяк його не зупинило. Верховний суд скоротив двічі, і там зараз відсівають, хто лояльний до нього і його офісу, тих залишать. Його нічого не зупинило. Що ж його так зупинило по Нацбанку? От наступне хочу сказати, а що має зробити Нацбанк, коли... Петро Порошенко все життя називає це керівництво Нацбанку найкращими банкірами в Європі, в світі. Я хотів би продовжити. А тепер що має зробити Нацбанк, коли є ж причина такого курсу? А причина ця – це безкінечні ці аукціони на ОВГЗ, які відбуваються. І заходять сюди спекулятивний капітал. Це ж не Зеленський винен, так? А при кому вони відбуваються? Він це зупинив? І чи він міг це зупинити? А чи він міг хоче? Це зупинити? Звичайно. А ви знаєте його економічну політику? От дивіться, давайте я вам так скажу. Як корабель, який нікуди не пливе, він ніколи нікуди і не припливе. Коли затверджувалася... Ви читали програму дій уряду? Тоді, коли вона ухвалювалася? Так, ось і я читав. Що там, була якась конкретика? Я навіть цитував з трибуни Верховної Ради про те, що там було в нього, там був пасаж феноменальний про те, що... Про 40%? Ні, 40% це знає вся країна, до речі, де вони, і з такими темпами їх ніколи не буде. А там був пасаж про те, що вирішення проблем гуртожитків дозволить підвищити народжуваність в Україні. Там були цікаві речі. Так все-таки, яка ця програма? Яку країну, яку економіку вони хотіли будувати? Нічого цього ми не знаємо. Немає ніякої програми. Подивіться, будь ласка, останній закон. На минулому, ось зараз почався новий сесійний тиждень, а останній був всередині січня. І там був закон 1210, так званий. Це закон зміни до мала податкова реформа. Це великі зміни до податкового кодексу. І я там подав 99 правок до цього законопроекту, я їх відстоював в сесійній залі. І я вам можу сказати, по-перше, як завжди там набрехав голова фінансового комітету, сказав, що це підтримує бізнес, але сьогодні вже є звернення American Chamber of Commerce, European Business Association до президента, щоб заветувати це, бо це жах. І я коли просто йшов по пунктах і казав, дивіться, ось ви тут збільшуєте відповідальність підприємця і збільшуєте можливість податківця. І тут, і тут, і тут, і тут, і тут, і тут. І на все це не було жодної відповіді. Але цей закон так і був в кінцевому рахунку прийнятий. І це означає, з такими законами не буде ніякого економічного розвитку. Бо цей закон – це був мрія Азарова, Миколи Яновича, мрія. От про що він не міг мріяти? Це те, що в ДФС його часів, коли вона там податкова називалась, хтось написав, і це ходило по шухлядах, але ніхто не міг це провести, бо це жах. Сьогодні вони це провели.
І вони сьогодні будуть з цим мірілом підходити до бізнесу. І, звичайно, що бізнес на це буде реагувати. Зменшенням обсягів і переходом в тінь, буде збільшуватись корупція. Це вже ж сьогодні НАБУ бере на хабарі очільника Одеської ДФС. Сьогодні, не вчора, не призначеного новою владою. І коли то є ж відео, НАБУ викладає це відео, і там каже, ця жінка, яка очолювала, каже, ну це ваша доля, вона приходить в прокуратуру, а ще ми веземо в Київ. Кому? І все це сьогодні є. А вони ще дають можливості, ще збільшують повноваження фіскалів. І з такою, і ось ви кажете, що можна було зробити? Та хоча б це можна було не робити. А хто тисне на ФОПів? Хто але це за зробить? вас керівника фіскальної служби арештовували, затримували. Це була перша велика риба антикорупційних органів Роман Насірова, як ви пам'ятаєте. А я ж зараз сказав не про затримання, я ввів думку абсолютно про інше. Хабарник може бути всюди. І в суперчесній системі може знайтись людина, яка виявиться хабарником, корупціонером. Я кажу про інше, я кажу закони, які приймаються, система, яка будується. Я це привів до чого? Чого я згадав про ДФС і затримання? Тому що сьогодні слуги народу своїми законами збільшують повноваження цих хлопців, які є корумповані, і це знають всі. Шукають, де взяти гроші, з чого ще вижити, як видаєте цю корову, мається на увазі тоді корова здохне. Так. Може здохнути. Тобто ви стверджуєте, що, я правильно розумію, ви заперечуєте заяви президента, прем'єра, які кажуть, що у нас, можливо, є певні проблеми, але в нас немає корупції на високопоставленому рівні. На рівні прем'єра, президента, покажіть схеми, де заробляє прем'єр чи президент. Вибачте, я не можу це зробити, я не знаю. Але я і не міг би сказати майже ні про кого, якого президента і прем'єра, що ось точно можу показати схему. Але я вам тільки що розповів схему, як «Слуга народу» проводив закон по табачній галузі. Ціна – це десятки мільйонів доларів. Я навів вам приклад фамілії, будь ласка, відкрийте номер законопроекту, подивіться, почитайте, там все дуже легко, все просто. Ось вам приклад. І хтось несе за це відповідальність? Ні. А ви думаєте, це єдиний приклад? Ну і просто він абсолютно не є єдиним прикладом. Ну, Зеленський завжди може сказати, що ці люди... Ні, ну зрозуміло, ці руки нічого не крали. Жодного стосунку до нього не мають. Якщо будуть підтверджені такі факти, він їх вижене. І взагалі, як казав батько Володимира Зеленського, люди Коломойського йому там навмисне шкодять. Він їх не вигнав. Як він дослівно казав. Те, що Коломойський його шантажує плюсами. Якщо вони посваряться, то 1+1 відріже його від цього медіа-активу. Ну і так далі. У Петра Порошенка теж були різні там такі взаємозв'язки з різними олігархами, не настільки тісні, як там Зеленського з Коломойським, не такі васальні, але все одно він не міг, скажімо, там займатися якимись діями проти Медведчука, тому що його канали показували Петра Порошенка дуже добре. Ну і з усіма іншими так само олігархами. Ну, мені здається, я не буду ніяк підтверджувати те, що ви кажете, але ми зробили свою кількість помилок, і Петро Порошенко особисто, і в цілому наша політична сила, і понесли за це політичну відповідальність. Ми пішли на вибори, їх програли. Вийшли в другий тур, але програли впевнено. Ну ось це, і тому, значить, сьогодні час Зеленського нести свою політичну відповідальність. Бо те, що я називаю, це є конкретні, реальні речі. Це не вигадки, це не гасла, а я кажу абсолютно конкретику. Ви, до речі, згадували про НАБУ. Сьогодні прочитала зі здивуванням великим вашу колонку про те, що ви вимагаєте відставки керівництва НАБУ. Чому? Керівника Ситника, так. Ви називаєте його корупціонером. Не я називаю. Посилаючись на рішення суду. Суд іменем України, перша і друга інстанція, визнали Ситника корупціонером. Ну, корупціонером, тому що він там пив віскі за чийсь рахунок. Ну, тобто, не те, що там причетність до схем. Пані Тетяна, в мене до вас просте питання. Як можна відноситись до того, що директором Національного антикорупційного бюро держави є людина, яка знаходиться в Національному реєстрі корупціонерів? У нас є Національний реєстр корупціонерів, його веде НАЗК. І якщо ви зайдете, там є прізвище людей. Там є ім'я Ситник Артем, я не пам'ятаю його по батькові. І описано за що. Можна що завгодно казати, що він тільки пив віскі, чи він тільки, я не знаю, щось їв там хамон. Ну, курорт на Волині, там на Шацьких озерах, це, пані Тетяна, я погоджуюсь з одним. Якщо іменем України тебе визнано корупціонером, ти маєш піти. Це набагато менші речі в Європі, ми ж намагаємось йти туди, йдуть міністри.
Не за набагато менші речі. Йдуть міністри з політики, а тут суд тебе визнав. Це вже не... А вони йдуть навіть не за речі, де суд може щось визнати, да? А просто за якесь там, таке зловживання. А тут є рішення суду, що Артем Ситник – корупціонер. І коли, якщо ви читали мою колонку, я про це пишу, що подальше перебування Ситника на посаді директора НАБУ, воно нівелює цю інституцію. Я вас що хочу і запитати, знищує це її. позиція всієї вашої фракції чи ваша особиста? Вас фракція в цьому підтримує? Наскільки я знаю, завжди представники вашої фракції, президент колишній Порошенко також завжди дуже хвалили Ситника, називали його там абсолютно незаплямованим, чесним. Коли я робив звернення на Зеленського, коли було це рішення суду, після цього я почекав декілька днів. Я, чесно кажучи, Я бачила, ви зробили зразу. Я почекав кілька днів, я очікував, що Ситник піде в відставку сам. Це була моя думка. Коли цього не сталося, я зробив запит на Зеленського, як на президента, і на Разумкова, що з цим треба щось робити. І я почав збирати підписи серед колег. З нашої фракції підписалося не менше 10 депутатів. І, в принципі, кожен депутат, до якого я підійшов, підписався. Тому, чи було рішення фракції? Не було. Чи в цілому, спілкуючись з фракцією, може так, більшість? Так, це кожна людина скаже. Ще раз, можна казати що завгодно, Шацькі озера, не Шацькі озера. Тебе визнав суд корупціонером? Ти не можеш бути директором Національного антикорупційного бюро. Навіть тим більше, якщо ти себе вважаєш чесною людиною, бо ти із своїм перебуванням там, ти знищуєш цю інституцію. Бо до неї не буде вже поваги, і до неї не буде вже довіри. І не від кого, не від внутрішнього, не від зовнішніх друзів чи партнерів. Ти маєш піти. І як би хто не казав, не може світ зійтись на одній людині, Артему Ситнику. І сказати, що він за свій, він 5 років чи скільки він очолює НАБУ, раніше казали, що нема суду антикорупційного і так далі. Але сказати, що він щось неймовірне зробив, я не можу. Там якісь є приклади, ви згадували Насірова, є інші такі гучні справи, але жодна з них не доведена до кінця, по жодній з них нема вироку. І сказати, що НАБУ це прямо суперефективна... Так про це всі ці роки ваші опоненти говорили, нема вироків, є гучні заяви. Так і я теж. І так сьогодні на це ще накладається, що директор Національного антикорупційного бюро – корупціонер. Я не знаю, і це не може так бути. Він має просто піти. І це зробити добровільно, це було б абсолютно нормально. Треба провести новий конкурс, обрати нову людину, незалежно, хай вона буде. І хай вона пам'ятає, що не треба їхати на Шацькі озера, невідомо з ким пити віскі за чийсь рахунок. Треба це також пам'ятати. Гаразд, замінять Артема Ситника на когось там, приміром, з 95-го кварталу або близько до того. Я сподіваюся, що там все-таки буде конкурс. Якщо на конкурсі виявиться, що в 95-му кварталі є якийсь супервідомий, незаплямований... Ні, не покраще. До речі, вашу логіку мені кажуть деякі мої колеги. Кажуть, може його вже і не чіпати, Ситника, бо наступний буде гіршим. Я не хочу приймати цю логіку. Тобто ніхто мені не каже, я вам хочу сказати, в парламенті я ще не побачив жодної людини, навіть з тих людей, які називають антикорупціонери, чи які були причетні, завжди підтримували НАБУ, всі кажуть, це жах. Тобто всі підтверджують, що це погано. Але деякі кажуть, наступний там може бути ще гіршим. Тобто ми вже якби змирилися, що НАБУ очолює, точно, що не найкраща людина. А я хочу, щоб очолювала найкраще. Бо нащо ми вкладаємо величезні туди гроші, величезні, надії туди покладаємо величезні, а все це перетворюється. І більше того, я вам хочу сказати, я ще одну бачу загрозу. Я думаю, що Ситник зараз це хрома утка, класична, тому що він з'явився привід в будь-який момент, і я впевнений, що цим будуть користатися. Впевнено. За вашою логікою, виходить і Холодницький, кульгава качка, і нове керівництво ДБР, тому що, де логіка назначати людину з фракції? Логіка ж полягає в тому, що писав в тій самій колонці, про яку ви кажете. Очолювати цей орган повинна людина незалежна, політично незалежна в першу чергу. Коли це близька президенту, прямо член його фракції, не просто там дружина однокласника, так, як там в деяких інших інституціях, а просто людина з фракції. То виходить, вся антикорупційна інфраструктура створена ще за вас. Вона вся з різних причин кульгава качка. І скомпрометована сьогодні. І саме про це була моя стаття, і саме це мене непокоїть. І я вважаю, що треба змінювати керівництво і НАБУ,
І по ДБР мені не подобається, що я зараз бачу. І адвокат Януковича мені не подобається першим заступником голови ДБР. І мені не подобається, що інший заступник безпосередньо пов'язаний з пані Венедіктовою, що довели журналісти, який працював в компанії, отримував винагороду, які також пані Венедіктова і так далі. Ну, мені це не подобається. Я називаю речі своїм іменами. От ви збили трубу. Мовчати? Європейська солідарність. Окей, не в останню чергу. Не в останню чергу. Так я вважаю, що далі має бути кримінальне переслідування ще. Бо там конкретні речі. Так, а що було краще? Залишити трубу? Ні, ну тобто, виходить так, давайте залишимо трубу. Я запитую, я не знаю. Я просто, може, давайте якось, діалог в тому сенсі, що я не маю відповіді на всі питання. Ну, але виходить, якщо зараз кажуть, не міняйте Ситника, бо буде наступний ще гірший. За цією логікою треба було залишити трубу, бо Венедіктова ще гірша. Ну, може бути, я не знаю, Венедіктова член фракції, але поки що, може, вона і себе продемонструє класним спеціалістом, дай Боже, я їй бажаю успіхів. Але, якщо ми точно знаємо, що труба займається не тим, якщо ми точно знаємо і чуємо, що труба виконує політичні репресії, комерційні замовлення, втручається в діяльність правоохоронних органів, розголошує таємницю слідства, все це на цих плівках. Ну як цю людину можна залишити? Ну я не розумію. Мені здається, що шлях їздив на нічні вечері до Петра Порошенка додому, ви не вимагали його відставки. А от тут зараз, коли він вже там розслідує якісь справи, в тому числі проти оточення Порошенка, ви вимагаєте його відставки. Я вибачаюсь, пані Тетяна, але мені здається, що їздити, якщо би Ситник зараз їздив на ночні якісь там прогулянки, чи обіди, чи вечері з президентом Зеленським, я би не сказав ні слова. Я розумію, що президенту треба спілкуватися, в тому числі з директором НАБУ. Але коли суд... Вдома, вночі? Вдома і вночі, хай буде так. А коли суд України іменем України визнає його корупціонером, так, я вважаю, що це є червона лінія. Ну, і це є велика різниця. Ну, добре, збиваєте ви і Ситника. Холодницький йде сам у відставку. Він нібито заявив про це, тим більше вчора. Потім він завоював власну заяву. Але от ідуть Холодницький з Ситником. Що далі? Далі нове керівництво, конкурс. У нас все чітко прописано, конкурсна комісія. Ну ніхто ж не може сказати, що дійсно, що це минула влада за руку привела саме Ситника. Ні, був конкурс. Реально по цьому конкурсу компромісною склалося так, що це став Ситник, але це був реальний конкурс. Реальний конкурс. Давайте зараз проведемо конкурс. Що нам заважає, якщо ми хочемо підвищити його рівень або довіру до нього? До речі, в минулому були представники, мені здається, іноземці. Давайте зробимо як в Вищому антикорупційному суді. Запросимо якихось ще там абсолютно незаплямованих там професіоналів іноземців. Давайте проведемо. Ну якщо ми знаємо, що з людиною є проблеми, її точно треба поміняти. То дійсно, що її треба поміняти на кращу людину, а не на гіршу. Це 100%. Ну, а це вже в наших руках, і це може впливати медіа. Про це треба казати. Мені здається, що ми здатні провести чесний конкурс. Ну, ось в антикорупційний суд сформували. Як гадаєте, західні посольства будуть підтримувати його і боротися за нього? За Ситника? Наскільки я знаю, вони перестали його підтримувати і боротися особисто за Ситника. Наскільки я знаю, їхня позиція, що інституція, тобто інститут НАБУ має бути збережений, бо це є якби принципова річ. Це, до речі, вкладені гроші не тільки українських платників податків, але й американських, до прикладу. Але якби прізвище очільника вони не ставлять вже. Бо був момент, наскільки я знаю, що вони прямо підтримували особисто Ситника. Сьогодні це були прямі заяви, зокрема колишньої. Сьогодні таких заяв немає, і ви зараз їх не почуєте. Ніхто не робить таких заяв. Бо посла немає. Ну, добре, є інші посли, бо це заявляли. Такої позиції немає. Вже більш по Ситнику ніхто, бо всім зрозуміло, ти можеш що завгодно пояснювати, тебе визнали корупціонером. Як це? Ніхто не буде за цю людину вписуватися. Що взагалі там відбувається? Говорять про відставку Рябошапки, говорять про відставку Холодницького. Ви заявляєте про необхідність відставки Ситника. До речі, ви знаєте, я скажу... Що це взагалі? Як би ви цей процес охарактеризували? Це в цілому хаос, який відбувається в державі. І це Зеленський, і це є провідник цього хаосу. Але як ви назвали прізвище, я, до речі, хочу сказати добрі слова за Рябошапку. Я не голосував за Рябошапку, як за Генерального прокурора України. Але я бачу по його діях, що він хоче бути генеральним прокурором, а не просто виконувати замовлення. Я коли почув, що він по справі Шеремета каже, нема доказів, хлопці. Він спочатку вийшов і, по суті, висловився на користь версії МВС, яка була не досить доведена на той момент. Пані Тетяна, а ви ж розумієте, я розумію, чому він вийшов. Він вийшов, тому що там був Зеленський. Якщо б цей брифінг проводила Національна поліція і крапка,
ніякого... Він так само незалежний орган. Він міг сказати, ні, я не бачу тут підстав. Ну, коли йде президент на цей брифінг, не піти – це вже виклик. І це виклик президенту, причому виклик не професійний, а просто на якоїсь позиції. Він же нічого там не казав, ну він знаходився Міг там. підказати Зеленському, що там недостатньо доказів. Значить, він поганий спеціаліст, раз він не побачив брак доказів. Я розумію так, що він, коли до нього, як до генерального прокурора, ці матеріали дійшли, він їх проаналізував, сьогодні він сказав, доказів недостатньо, крапка. Або дайте мені більше доказів, або ми в суд з цим не підемо. Ну, виходить, що тоді, коли це викликало велику підтримку там в суспільстві, всі такі, ага, значить, ось знайшли нарешті вбивця. А зараз, коли дискредитована версія МВС абсолютно, Рябошапка каже, ну і всі там ЗМІ пишуть про те, що це, ну, м'яко кажучи, доказів недостатньо, а грубо кажучи, це все зшито білими нитками. Він тепер виступає проти версії МВС. Ну, я від нього не чув і раніше за версію МВС заяви. Присутність десь сидіти, це не означає, що він це підтримував. Ще раз, я просто, ну ось, це моє якесь відчуття. Він там недвозначні заяви робив на користь версії МВС. Більше того, наскільки я бачу, що певні є процеси в Офісі Генерального прокурора і певна зміна людей йде. Ну, якщо взяти всю правоохоронну галузь, яку я сьогодні бачу, то пан Рябошапка в мене викликає найменше запитань на цю хвилину. Може, я чогось не знаю насправді. Це абсолютно можливо. Бо я взагалі не занурений глибоко в ці всі історії. Я ніколи не працював в правоохоронних органах, не займався ними професійно. І я на себе не хочу вдягати того ні судді, ні адвоката, ні прокурора, нікого. Але просто спостерігаючи за діяльністю, чомусь в мене є відчуття якоїсь професійної позиції Офісу Генпрокуратури і абсолютно непрофесійної позиції там в ДБР, ну при Трубі це просто. Я бачу проблеми в НАБУ, при тому, що я знаю, що в НАБУ дуже багато людей, абсолютно, ну, реально свідомих, чесних, їх дуже багато. Там велика робота була проведена. Але коли очолює їх дискредитована людина, вона дискредитує все під собою. І я бачу проблеми в інших правоохоронних органах. Ось, ну, до речі, якщо говорити про МВС, то термін, який давав президент Зеленський Авакову на те, щоб довести свою ефективність, він вже давно сплив. І, до речі, от саме в ці дні сплив термін, який Зеленський давав правоохоронним органам, щоб знайти, хто ж слухав Гончарука. Термін, який він давав Гончаруку, також спливає на те, щоб довести свою ефективність. Ефективність, знизити зарплати урядовців, забрати бонуси, розділити міністерство. Що буде з цими дедлайнами, які Зеленський давав всім цим високопоставленим своїм фактично підлеглим? Що там Авакова відставлять, Гончарука заохотять або навпаки, можливо, що буде, на вашу думку? І на мою думку, правильніше всього сказав Гончарук, що в нього пустота в голові і туман про Зеленського. І це правда. Якщо він не може виконати власні дедлайни, при тому, що він там все це робить, ці відео, якось там так по-путінськи, на ковер к ньому там приходять посадовці, хоча прем'єр не має взагалі-то приходити президенту на ковер. Ну, а це інше питання. Але при цьому, ну, нічого не відбувається, ну, це означає, що він не здатний керувати. Ось все. Да, до речі, в нього таких дедлайнів є з різними підрахунками, там від 3 десятків до вже там півсотні, в принципі, різних дедлайнів в різних сферах на різні теми абсолютно. І всі вони не виконуються. Ну, є навіть на сайті TSN.ua є спеціальна така лонгрід, де описаний стан виконання кожної з обіцянок, і там навіть от в деталях, як саме вони виконуються. Ну, більшість з них дійсно, терміни їх сплили, вони виконуються на рівні там доручень, комусь дали якісь доручення, хтось їх виконує. Але все-таки, от дивіться, при тому, що Зеленський щоразу на будь-яку кризу відповідає оцими дедлайнами, які він дає вниз по вертикалі, дедлайн і відосиками, вони не виконуються, все одно от рейтинг в нього міцний. Тобто йому особисто досі вірять, і дуже мало людей, які йому не довіряють, і йому особисто, і інституції ці президента. От в чому секрет, на вашу думку? Ну, насправді секрету нема, бо якщо ви бачили останнє опитування, він впав на 16%. Початок грудня на кінець січня. 16% – це велика цифра, це дуже велика цифра. Тобто, якщо такими темпами, то в нього кліту не буде ніякого рейтингу. Просто ніякого. Я не знаю, які будуть темпи, але якщо далі це піде так, то кліту буде 0. Абсолютний. Я думаю, що є цей міф нашого парня. Що це наш парень прийшов.
і ще багато людей думають, що йому просто всі заважають. Що той заважає йому, цей заважає йому. Раніше Порошенко заважає, Сорос заважає, Путін заважає, я не знаю, хто ще І тепер Гончарук заважає. Гончарук заважає, Коломойський заважає. Ось просто він хоче, але йому заважають. І ця віра, вона, якби ще в якийсь час в людей буде. Так може це правда? Може він дійсно хоче, а всі заважають? Якщо всі заважають, а він не здатний це протиснути, то йому не місце бути президентом. Знов таки, хороший парень і професія. Президент – це має бути людина, яка здатна свій порядок денний нав'язати і реалізувати. Якщо він його не може реалізувати, який нам сенс в ньому? А нащо? Що тоді він там робить? Просто вішенка на торті? А що далі? Тобто, якщо всі його ідеї і плани він не здатний реалізувати, не здатний підібрати людей, не здатний їм поставити завдання, не здатний їх проконтролювати, не здатний в разі потреби їх жорстко змінити, покарати. Якщо ти на це не здатний, то і не йди. Це не гра, це 40-мільйонна країна. Хай Дубілет каже 37. Що далі 0,888. цього? Новий президент повинен бути ще більш хайповим, ніж попереднім, щоб перебити ці рейтинги Києва, який пише Жириновському. Пані Тетяна, я думаю, що жодна людина за рік до виборів, коли Зеленський став президентом, все-таки не сказала б, що Зеленський буде президентом. Були окремі люди, казали, що він може піти. Але так, щоб сказати, оце наш новий президент, а це за рік. А зараз в нас ще не минув перший рік його каденції. Казати, хто буде наступним, хто знає, хто буде наступним, я не знаю. Але я точно розумію... Президенту колишньому Порошенку вдасться побороти свій високий антирейтинг, фактично найвищий з усіх топ-політиків? Я би хотів, щоб йому це вдалося. А чому, на вашу думку, така в нього ситуація з рівнем недовіри суспільства до нього? Великі очікування. І дуже складне життя в результаті. Інше питання, що він міг зробити в умовах війни, агресії, багатьох там чинників. Напевно, що міг зробити більше. Його особистий потенціал, на мою думку, є набагато вищим, ніж потенціал Зеленського. Просто як людина, як політика. Як політика, я думаю, мало в кого є вищий потенціал. Можливо, в Юлії Тимошенко. Як політика, дійсно, він і масштабом своїм, але далеко не все вдалося. Люди дали цьому, і не забувайте жорстку оцінку. І не забувайте все-таки, що проти нього довгий час працювали. Це теж правда. Працюють проти всіх. Ви знаєте, я вам скажу, що зараз... Проти Зеленського вже там, я не знаю, Росія вже називає неонацистом. Тетяна, але я вам хочу сказати, що я дивлюсь на деякі речі, які роблять «Слуги народу», щоб це хтось зробив з БПП, це було б щось шалене. Їх би просто з'їли би повністю з потрохами. Що значить хороша репутація? А у Зеленського це якось, окей. Тобто це інше абсолютно сприйняття. Чому? Важко сказати. Знаєте, я не проводжу паралелі, але наскільки я чув, що по завершенню Другої світової війни в Черчилля був дуже низький рейтинг, і його рейтинги дуже сильно впали. Я не кажу, що я не ставлю знак рівняння, я просто кажу певні аналогії, які є. Війна – це дуже складно, людям це сприйняти важко, люди хочуть все одно сказати, що хтось винний. І президент в цій ситуації є перший кандидат. І на Порошенкові зійшлось багато цього негативу, але при цьому на Порошенку, вибачте, він зміг вийти в другий тур при всіх цих умовах. Він вийшов в другий тур, він пройшов в парламент, він провів свою фракцію. Він сьогодні користується довірою частини суспільства. І це теж є правда. Я вас не можу не запитати, буквально наостанок, про парламентську асамблею Ради Європи, де ви активну участь берете, їздите вже другу каденцію поспіль. Ви назвали, ви багато різних слів сказали про під час нової сесії ПАРЕ. Ви сказали, що вона перетворюється на кімнатного песика Володимира Путіна. І взагалі для вас це дуже така вдала трибуна, де ви дуже яскраво виступаєте. Вас завжди показують російські медіа. Ви вже з ними ввійшли в якийсь шаманський діалог з Ольгою Скабєєвою, головною ведучою головної україно-ненависницької програми Російської Федерації. Просто я фактично єдиний зі старої делегації, хто залишився. Вони інших навіть в обличчя не знають. Ідея не брати участі в сесії, вона, в принципі, якою скористалися у вересні цього року, минулого року, точніше, вже нова делегація, вона не нова. Її вигадали ще за
Ну, у вас вигадали. Можна я одразу? Дякую. Це неправда. Тепер вони знову повернулися без жодних пояснень, абсолютно незручна ситуація. Я з вами повністю погоджуюсь, але я все-таки хотів би... Так багато в чому, розумієте? Так давайте я вам давайте я вам просто покажу, насправді скажу, як було. Влітку минулого року, в червні, коли російську делегацію повернули, дійсно ми оголосили, що ми їдемо з літньої сесії ПАРЄ. Може будь-яка людина відкрити нашу заяву, ми її робили інтерв'ю і так далі. З літньої сесії ПАРЄ ми сказали, що ми їдемо. І це було за 1,5 дні до взагалі її завершення. І нас підтримало, що дуже важливо в цьому, Литва, Латвія, Естонія, Грузія, Польща, Швеція, Великобританія. Ну, тобто, досить велика кількість країн. Ну, так підтримала, але вони брали участь. Ні, вони теж не в літній сесії зупинилися. Все. Значить, ну це був кінець вже сесії, це був такий більш жест. Ми ні слова не казали про подальшу роботу в ПАРЄ. Ми сказали в літній сесії ПАРЄ. Це було підкреслено. Далі наступив вересень місяць. Новий парламент. І почалися ось ці комунікації з цими ж країнами. Литва, Латвія, Естонія, всі. Не тому, що вони дуже люблять Україну, хоча я люблю ці країни. Ну, дякую за підтримку. Бо вони теж потерпають від Путіна. І вони розуміють, хто такий Путін. То ми маємо спільного ворога, який нас об'єднує. І ми почали з ними знову комунікувати. І я тоді казав новому керівництву делегації, і Богдану Яременко, він очолював тоді, він був ідеологом, одним з ідеологів цього процесу. Я казав, дивіться, якщо бойкотувати, то з кимось. Не можна бойкотувати одним. Якщо ми набираємо, що не приїжджає восени Литва, Латвія, Естонія, Грузія, ну і головне, треба розуміти, як ти туди повернешся. Да, і це буде скандал дійсно великий. Асамблеї доведеться з нами домовлятися, буде велика розмова. Якщо ж ми одні не їдемо, це просто постріл в нікуди. Це помилка, це постріл собі в ногу. І коли виявилось, що ми не змогли домовитись про спільний цей бойкот, ну і не змогли, я нікого в цьому не звинувачую, але це є факт. І коли ми зрозуміли, що ми одні не їдемо, я виступив публічно і сказав, зупиніться, будь ласка, ми маємо їхати, ми не можемо віддавати цей майданчик на поталу Кремлю. Вони скористаються цим. Далі нам буде набагато складніше. Як ми повернемось, що ми пояснимо, і нам буде вже складніше працювати. Ну і вибачте, але я виявився на 100% правий. Далі нам довелося повертатись, бо як? Ну ми ж не можемо просто її кинути. Нам може не подобатися Рада Європи, але іншої Ради Європи немає. І нам з цією треба співпрацювати. Ми повертаємось, не зрозуміло тоді, чому ми йшли, бо нічого не змінилося. Ми одні пішли, одні повернулися. Тепер нам набагато важче. Росіяни використали цей час, і ми тепер наздоганяємо. Ну що робити? Ну це була помилка зовнішньополітична, про яку я казав вслух і голосно. Є така думка, я не скажу, що я її притримуюся, але я чула неодноразово в різних міжнародних медіа також, що попередня делегація України в ПАРЄ, вона дуже втомила всіх там своїми постійними якимись перформансами, от вашими рукавицями, там демаршами, різними діями, які вона робила. І от тому вже зараз таке ставлення до України в ПАРЄ. Ну це абсолютно неправда. Насправді все вимірюється по результатах. Та делегація 4 роки не давала Росії повернутися в сесійну залу. І сесійна зала, і Росія... Ні, ну інший склад, по-перше, був. Да, але це є факт. І інше, що можу вам ще додати, що повернулися вони тільки тоді, коли відбулася зміна влади в Україні, і не було кому, Зеленський тільки зайшов і не займався ПАРЄ. Він чи то не розумів важливість, чи йому було не до цього, я не знаю, але він цим не займався. І навпаки, ну, можна вам сказати, мене, наприклад, на цій сесії обрали аудитором групи консерваторів ПАРЄ. Я тепер приймаю участь в засіданнях бюро групи консерваторів ПАРЄ. Ну, це точно, якщо хтось дістав, його не будуть промотувати. Навпаки, вся минула делегація, деякі вже отримали почесну медаль від ПАРЄ, хто вже не входить, а деякі ще отримують, можу сказати. То ну насправді вона користувалася повагою. Бо всі розуміли, ми могли кому завгодно, вони вже з задоволенням чули б менше слова Росія і Україна. Але вони всі розуміли, що ми робимо, і ми завжди це пояснювали свої дії. І до нас була повага. І нові делегації це треба ще вибороти. Я сподіваюся, що вона це вибере, бо насправді в принциповому питанні російських повноважень делегація була майже одностайною. 11 з 12, крім Юлії Льовочкіної з ОПЗЖ, я думаю, що ніхто не очікував іншого, а всі інші 11 з 12 були одностайні. Ми були за те, щоб не допускати Росію і боролися як могли. Тому я сподіваюся, що і нова делегація завоює таку ж довіру. Тому минула делегація користувалася повагою вперед.
А після того, як ви ось назвали її різними такими поганими словами, кімнатною собачкою назвали і так далі. От як гадаєте, вже на літній сесії, так, яка буде? Нормально вам буде? Наступна у нас весняна, Весняні, в квітні місяці. Ви знаєте, знов-таки вони розуміють, до мене дуже багато людей підійшло, які казали, що да, ти правий. Звичайно, що були люди, які обурені моїми словами, це також правда. Але в мене є, я пояснюю, чому в мене така позиція. І в принципі, мені здається, що це і є політика. Дати яскраві визначення, дати якісь речі, які змушують замислитись. Бо після моїх виступів, депутати, які сидять в цій залі, вони їх бентежать. Саме найгірше – це коли твій виступ, ти виступаєш і ніхто тебе просто не почув, що ти нікому не потрібен. Щось сказав таке, що нічого не змінило. А коли ти бентежиш, коли ти зачіпаєш якісь струни, хтось може сказати так, а хтось може сказати ні. Але ніхто не може пройти повз це, просто роблячи вигляд, що цього немає. Я думаю, що це саме головне. Що ж, дякую вам. Олексій Гончаренко був гостем нашої програми, депутат Європейської солідарності. Не плутати з Олексієм Гончаруком, нинішнім прем'єром. Дякую вам. Дякую вам. Дякую, що нас дивилися. Побачимося рівно за тиждень.